Гучно від Джанкоя до Керчі. В окупованому Криму впродовж години відбивали українську ракетну атаку. Російські моніторингові ресурси повідомляли про загрозу застосування крилатих ракет Storm Shadow або Scalp. Повідомлялося про нібито проліт кількох із них у бік окупованої Керчі. У місті чули вибухи, ймовірно, це була робота російських систем протиповітряної оборони. Керченський міст маскували димовою завісою, яка, на думку росіян, мала б прикрити незаконну споруду від радарного, візуального та термонаведення. Загальне сповіщення про повітряну тривогу традиційно лунало лише в Акярі. В інших містах Криму про небезпеку сповіщували тільки на території військових частин. Поки невідомо, що стало ціллю українського ракетного удару. Окупаційна влада Криму не повідомляла жодних деталей відбиття атаки, а у силах оборони України поки це не коментували. Пожежу на найбільшій нафтобазі Криму остаточно ліквідовано, але наслідки розгрібатимуть ще довго. 11 паливних резервуарів нафтового терміналу в Кефе знищені або пошкоджені. Про це пише осінь-дослідник М.Т. Андерсон, посилаючись на супутникові знімки. Масштабну пожежу гасили більше тижня, а неподалік нафтобази досі чатують пожежні розрахунки, кажуть місцеві. Найяскравішим феєрверком запам'ятався різкий викид пального минулого четверга. Ой-ой-ой-ой-ой! Що відбувається? За даними моніторингових ресурсів і місцевих жителів, за час гасіння нафтобази пальне набрало в ціні до 1,5 рублі. Хоча окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов запевняв, що ураження нафтового терміналу ніяк не позначиться на цінах на бензин і дизель. Проте явно заворушилися військові паливозаправники. Їх частіше помічають на трасах по всьому Криму. А у партизанському Русі теж заявили, що росіяни розгортають мобільні заправні станції, щоб роззосередити запаси пального для військових. У силах оборони України наголосили, що обрали своєю ціллю морський нафтовий термінал у Кефе саме через те, що основним споживачем тамтешнього палива було російське окупаційне угрупування. У розвідці Сполученого Королівства побачили єдиний задум у цьогорічних ударах по військовим об'єктам і логістиці в Криму. Українські атаки продовжують поступово погіршувати російський військовий потенціал на Кримському півострові. Цілі, які вражали з весни 2024 року, включали також системи протиповітряної оборони, литовища, командні пункти, об'єкти військово-морських сил, об'єкти логістики, зокрема перетину Керченської протоки. За відкритими даними, нафтобаза у Кефе була здатна здійснювати перевалку до 40 тисяч тонн нафтовантажів на добу, а залізничні колії нафтобази ведуть прямісінько до залізничної станції Айвазовська. Зручне логістичне розташування було суттєвою перевагою цієї нафтобази. Тепер моніторингові ресурси помічають зміни і на нафтобазі Чорноморського флоту в Інкермані. Черга з військових бензовозів на в'їзді, а їх загальний потік зріс у кілька разів. Також під землею ховають невеликі паливні цистерни та будують капоніри для техніки і маскують сітками. Від причалів у нафтовій гавані прибрали кораблі і розмістили баржу з відбивачами, щоб збити з пантелику ракети при можливому ударі. Нафтобаза в Інкермані, розташована у нафтовій гавані, зберігає стратегічні та поточні запаси Чорноморського флоту. Тут знаходяться десятки наземних цистерн різного об'єму, а також захищене підземне сховище. Визнання у світі депортації актом геноциду створює основу для відновлення прав кримсько-татарського народу на своїй землі. Таку думку висловив голова Меджлісу Рефат Чубаров після визнання геноциду 1944 року
в естонському парламенті. Це також вагомий крок до забезпечення прав корінного народу на своїй батьківщині в Криму після неминучого звільнення, вважає Рефат Чобаров. Крим, коли буде звільнено від російських варварів, він трансформує свій статус. І це буде національна територіальна автономія на основі права корінного кримсько-татарського народу на самовизначення. Отже, Крим – це батьківщина, рідна земля кримсько-татарського народу і невіддільна частина української держави. У середу естонський парламент Ріги Когу одностайно визнав депортацію 1944 року актом геноциду кримсько-татарського народу радянським режимом. Таким чином, Естонія стала шостою державою, яка офіційно засудила злочинне вигнання кримців зі своєї батьківщини після парламентів України, Литви, Латвії, Польщі та Канади. Крім геноциду 80-річної давнини, у заяві естонського Ріги Когу йшлося й про сучасні геноцидні практики Москви, спрямовані передусім проти ідентичності Кремля. Своєю заявою депутати закликають засудити продовження злочинів проти кримських татар у Криму через систематичні затримання, тортури, викрадення і заборони вивчати рідну мову та послуговуватися нею. Також у документі естонський Ріги Когу закликав міжнародне співтовариство виявити солідарність із кримцями та боротися за беззаперечне відновлення законних кордонів України і визволення Криму та корінного народу з російської окупації. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Gurzhov Defense», на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому «Heavy Shot» оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до реп та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами – PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.